Ми закликаємо лідерів вільного світу допомогти Україні та іншим народам захиститися від російської агресії. Ми сьогодні прийшли на цю площу, яка є дуже символічною. Це місце, звідки справді почалася революція гідності, звідки ми відбили український Майдан. На цій площі знаходиться Міністерство закордонних справ. Сьогодні українці та представники різних народів прийшли заявити міжнародну позицію України. Не ту позицію, яку заявляє Єрмак і Зеленський, які готові знову розпочати капітулянські домовленості з Росією. Вони готують знову імплементацію формули Штайнмайєра. Ми прийшли заявити справжню позицію України, тому що саме українці можуть вирішувати долю України, не Єрмак. Позиція українців дуже проста. Ми не потерпимо ніяких домовленостей, які так чи інакше загрожують суверенітету України і незалежності. Українці чинитимуть опір російській агресії, які б домовленості не були у світі. Тому що саме українці вирішувати долю України. Сьогодні акції «Say no to Putin» будуть відбуватися в багатьох містах України. Це акції, які будуть відбуватися по всьому світу.